Ще одне відділення екстреної невідкладної медичної допомоги із 8 запланованих у рамках програми президента України «Велике будівництво» відкрили у Закарпатті. Цього разу у Виноградові. Реконструкція приміщення Виноградівській районній лікарні тривала 1,5 року. Презентували його урочисто 28 травня. Загалом витрачено державних коштів на цей об'єкт 8 мільйонів, власне, на будівельні роботи і 17 мільйонів 500 тисяч на обладнання сучасним і дуже корисним медичним устаткуванням. Приймальне відділення повністю укомплектовано для того, щоб приймати мешканців Виноградова і всього району, які обслуговуються в цій лікарні, і надавати якісні медичні послуги. Хворі поступають в дане відділення. Тут проводиться повністю діагностика. На протязі доби має бути встановлений попередній діагноз, і хворий буде переводитися у профільне відділення на території лікарні. Рентгенапарат, комп'ютерний томограф та УЗД – відділення, обладнане сучасною діагностичною технікою. Адже районна лікарня – опорний заклад і повинна відповідати усім затвердженим вимогам, аби забезпечити якісні медичні послуги населенню та комфортні умови праці для лікарів.